більше не зустріну таку, як ти. Я більше не побачу таких очей. Мені з тобою добре, як не крути. Я через тебе стільки не сплю ночей. За крок до перемоги в українському талант-шоу працював з зайченням у Верки Сердючки, об'їхав півсвіту з концертами бенду Андрія Данилка та врешті пішов у вільне плавання і почав сольну кар'єру. Він розриває соціальні мережі та жіночі серця. 22-річний хлопець з Бердянська Дмитро Волканов. Далі співатиме Дмитро. Дмитро! Дмитре! Розказуйте, чому ви тут з нами? Звідки ви? Я родился, живу, учусь в Бердянске, очень люблю этот город и всех его жителей. Наразі співак вже працює тільки на себе. Пішов з колективу Верки Сердючки та співає в досить незвичному жанрі для молоді – шансон. Про творчий шлях хлопця, відносини з Андрієм Данилко та про курйози на сцені та погрози в бік молодого співака розкажемо вже у цьому випуску. Вітаю, ви на каналі Ростислав Продакшн. Не забудьте підписатися, натиснути на вподобайку та дзвінок. Співак та композитор Дмитро Волканов родом із тимчасово окупованого Бердянська на Запоріжжі. Творчий шлях хлопця, який привів його до великого шоу-бізу, розпочався із телешоу «X-Factor» ще в 2018 році. Огромна відповідальність. Потрапив у команду до Андрія Данилка, який і розгледів потенціал та талант хлопця. Тільки ти не віриш, но нікому, ждеш ти тільки снега, снега, снега. Після завершення шоу Дмитро у статусі суперфіналіста отримав запрошення працювати в колективі Верки Сердючки. Пропрацювавши 4 роки разом, хлопець вирішив почати сольну кар'єру. Я все ж таки з Данилком поговорив про те, що я хотів би займатися сольною кар'єрою. До речі, останній рік роботи в колективі Верки Сердючки я вже писав сольні пісні, і Андрій Михайлович мене поступово підтримував, підштовхував для сольної кар'єри. Потім, коли перші успіхи з'явилися з піснею «Намалюю на папері», він мене підтримав, моє рішення піти з колективу, тому вже, можна сказати, сьогодні рік і місяць, як я працюю сольно. Ось Данилко став для юного Дмитра хрещеним батьком у шоу-бізі та дуже близькою людиною. Перші дні війни багато спілкувалися. Артист допомагав вивозити з окупованого Бердянська Дмитрових батьків. Хлопець говорить, що з Данилко вони і далі підтримують дружній зв'язок, але спілкуються не так часто, як би цього хотілося. Дмитро говорить, що Андрій Михайлович – це друг, наставник, соратник, учитель, який допомагає розвиватися, робить його професійнішим. І молодий співак неабияк цим пишається. До речі, згадується момент їх сильного зв'язку, який розпочався ще під час участі у X-Factor. Коли ще молодий співак Дмитро Волканов розплакався на плечі у Данилка, коли почув ім'я переможця шоу. Отже, переможцем 9-го сезону стає ЗБСБ! Дімо Волканов, іди сюди, будь ласка. Підходь до мене. Все нормально. У 2020 році ви теж точно чули про Дмитра Волканова, коли він стрибав на сцені у Данилка в костюмі зайчика. На концерті, приуроченому Дню Незалежності 24 серпня, група «Сердючки» виконувала попурі на різноманітні хіти. Проте українцям не сподобався цей виступ. Вуха отакі і моє обличчя отакі на всю. Волканова користувачі називали клоуном, засудили організаторів концерту і відзначили, що в цілому постановка з українськими артистами нагадала цирк.
Також, на думку багатьох українців, демонструвати урочисту і веселу обстановку на День Незалежності в той час, коли в країні йде війна, неприпустимо. А кролик з прапором – насмішка над національним святом. Боже, ребята, що зараз твориться в Фейсбуці? Що там пишуть? Мені, що мені треба розстрілювати, що я танцював на костях, що там, ну, та просто капець. Ну, мені так хорошо, я на свій счет, крім денег, нічого не приймаю, але у людей просто нет мозгов. Але справжня популярність прийшла до хлопця у 2023-му. При цьому прогрес співака вражає. Він показує себе в досить незвичному жанрі для молоді – шансон. Нині в репертуарі понад 20 пісень, а на кожному виступі – натовп фанаток. Чи присвячував ти пісні дівчатам? Ні. А плануєш? Ну, ти думав про це, як мінімум? Комусь окремо – ні. Угу. Якщо так загалом брати, то пісні про любов, ну, певно, що для дівчат, але комусь окремо не конкретно. Зараз 22-річний артист активно займається власною творчістю. Сам пише музику та тексти до своїх пісень. Крім того, він активно гастролює містами України. Проте війна також носить свої корективи, тому один із концертів було скасовано. 26 лютого у Дніпропетровській області мав відбутися концерт співака Діми Валканова. Однак його скасували через погрозу одного із місцевих жителів. Він погрожував не тільки зірвати виступ, а й завершити його трагічними наслідками. Мені байдуже, що мені буде. Я не боюсь ні тюрми, ні смерті, а тим паче вас. Я сьогодні звернуся на це. Хтось мене не почує, наслідки будуть дуже трагічними. Я проти концерту. Шановні мешканці міста Верхівцево, це Діма Волканов і моє звернення саме до вас адресоване. Ви знаєте, сьогоднішній наш концерт в вашому місті ми вимушені відмінити через деяких мешканців, які погрожують і життю моєї команди, і вашому життю. Вони нам погрожують тим, що вони зірвуть наш концерт, нас всіх повбивають. Нам це абсолютно не треба. Ми дуже переживаємо і приймаємось саме в першу чергу за вас і, звичайно ж, за нас. Тому я сподіваюся на ваше розуміння, а ми їдемо далі дарувати гарний настрій людям і допомагати Збройним силам України. Слава Україні! Не дивно, що такі погрози з'являються, бо подібне відбувається завжди, коли молодий артист набирає популярності. Зараз не тільки Волканов збирає повні зали, а ще й набирає шалені перегляди в соцмережах. Найпопулярніший трек Волканова – «Наречена». Його вже переглянули понад 4,5 мільйони разів на YouTube. Біла сукня і підбори, нереальна ця краса. Вся родина тут з тобою, ви закохані серця. Дмитро Волканов хоче, аби його творчість об'єднувала покоління. Хлопець прагне стати тим артистом, на концертах якого будуть приходити і батьки, і їх діти, щоб вони проводили час разом та їм обом було цікаво. Одного разу він також поділився і своєю мрією, яка зараз, звісно, переважає всі його творчі цілі. Як і всі, хто вимушен залишив рідні домівки через навалу російської орди, він хоче повернутися додому. Хлопець говорить, що у першу чергу побіжить пішки з вокзалу у свій рідний двір, де народився і виріс. Обійме рідних, яких не бачив з початку вторгнення, а згодом поїде на кладовище до дідуся і виконає його мрію. Дасть концерт на Приморській площі «Просто неба». Я не можу сказати, що я прямо робив все для того, щоб ці плани збувалися, але це якось на підсвідомості стається. От ми запланували зняти перший кліп. Ми їх зняли 6 вже. Угу. Але не було мети поштовх для дій зробити все для того, щоб зняти перший. От воно якось само так сталося. Угу. Просто от якось доля тебе веде такими шляхами, що ти знаходиш тих людей, ти знаходиш ті можливості, завдяки яким ти можеш це все реалізувати. Хлопець говорить, що дідусь Дмитро Дмитрович був весільним музикантом. І він завжди із захватом слухав музику і намагався йому підспівувати. Також хлопець активно підтримує Збройні Сили України. Частину коштів від проданих квитків та все, що вдається під час концерту зібрати в скриньку для донатів, хлопець завжди передає на потреби бійців Збройних Сил України. А як вам цей молодий артист? Пишіть свої думки в коментарях. А я дякую вам за те, що додивилися це відео до кінця. Не забудьте також підписатися на канал Ростислав Продакшн, натиснути на вподобайку та дзвінок.